Думка дня. Для того, щоб нести мудрість, потрібно бути мудрим. Для того, щоб щось дати, потрібно самому щось мати. Для того, щоб сіяти, потрібно мати в собі світло. Апостол Павло в посланні до коринтян говорить такі слова. І дивлячись на Його славу, тобто на Ісуса Христа, ми змінюємось від слави в славу. Дивлячись на Його образ, є ще одне біблійне слово, ми преображаємося. Чи здатна людина сама себе поміняти? Частково підкоректувати, так, ми можемо. Але повна переміна, чи нашого серця, чи нашого мислення, чи нашого світогляду, здатен зробити Ісус Христос в нас. Тому апостол Павло говорить дуже чітко і прямо. Дивлячись на Його слово, дивлячись на характер Христа, дивлячись на Його образ, давайте змінюватися, давайте будемо подоблятися до Нього. Хай Бог благословить вас.